прошлорічна палачинка, наш трусський так стимулювала. Ми захотіли так гучно про себе заявити, тому що ми є найкраще кафе з найбільшою кількістю млинців, з найбільшою кількістю начинок. І ми хотіли так гучніше трошки за себе і в період карантину трошки так збодритися, щоб колектив трошки теж наш так розвіявся. У нас два пленаря, які пекли млинці, і два повара, які допомагали робити складку дівчинка-офіціантка, так як вона найлегша, тому що було важко їх посередині оце розкладати, і ми її найлегшу поставили, щоб вона це зробила. Такого рекорду основи, як млинця, не було. Я знаю, що був розкатаний млинець, але він був в Вінниці, там щось він помер. Але він не був значить, просто був розкладений. Зробили блінчик млинець 7 метрів довгий, 3 широкий. Ми випікали 6 години ранку сьогодні млинці. Всього в нас вийшло 1000 млинців. 1,50 м. Зафіксовані результати розбору млинця. Довжина 7 метрів 17 сантиметрів, ширина 3 метри 9 сантиметрів. Начинка творожна 45 кілограм. Місце фіксації рекорду – кафе «Ням-Ням», проспект Свободи, 35-3, місто Ужгород, Україна, дата 23 лютого 2021 року.